Перші 5 моряків із затриманого в Єгипті танкера «Сі Шарк» сьогодні мають прибути до Одеси. Про це повідомили у фонді допомоги морякам «Асоль». У суботу також відпустили решту – 12 українців разом із капітаном судна. Вони мають оформити документи і повернутися на батьківщину. Танкер «Сі Шарк» із вантажем нафти єгипетська влада отримає у порту з торішнього грудня. На його обловку перебував 31 член команди. З власника судна вимагають 56 мільйонів доларів штрафу за нібито несанкціоноване входження у територіальні води країни.